Добрий вечір. Одягніть, пожалуйста, собаки намордник. Інспектор поліції Сливницький Юрій Миколаївич. Одягніть намордник, будь ласка, собаці. Ви в громадському місці зараз знаходитесь. Собаки надіньте намордник. Я у себе вдома знаходжусь. Ви зараз знаходитесь на вулиці. Ви зараз не в себе вдома, не в себе в дворі. Одягніть, будь ласка, намордник. Згідно статті 40 закону України про національну поліцію проводиться відеозйомка. Уважаємий, подождіть нас, пожалуйста. Подождіть нас, пожалуйста, я вам ще раз кажу. Що? Я опаздываю. Ні, ви подождете здесь. Кого? Нас. А хто ви? Я вам только що представився. Діло в тому, що ви для мене незвісні особи. Я вам только що представився, я інспектор поліції, на служебній машині приїхав. Стоять, я говорю. А де ваше посвідчення? Пожалуйста, підходьте, ознайомтесь. Собаки на мордник одіньте. Собаки, собаки на мордник, ще раз кажу. Я теж вибачаюсь. Якщо ви зараз собаку відпустите, буде застосована вогнепальна зброя. Ви зрозуміли чи ні? До собак. Ви несете загрозу своєю собакою громадянам України. Чим? Своєю собакою. Собака без намордника. Де намордник до собаки? Я вам не вас. От камера знімається, та все видно. От іменно. Вона вас знімає. Почому ви без намордника? Собакой. Вас снимает скрытая камера. Конечно, скрытая. И открытая тоже. Ребята, ну вы же за здраво. Я ничего не боюсь в этом плане. У меня тоже камера снимает. За здраво. Почему вы свою собаку натравляете на людей? Еще раз спрашиваю. Я гуляю по улице. Что вы хотите? Без намордника нельзя гулять с собакой. Потому что есть на это закон. Кто так решил? Верховна Рада України. Та Верховна Рада предателі, що ви не знали. Серйозно, може це ще Україна предателі? Що ви здесь делаете тогда? Уберіть собак своїх, ще раз говорю. Я гуляю по вулиці. Ви спиртные употребляли? Нельзя. Чего? Гулять, если без намордника нельзя. Забороняю. Я завтра куплю намордник. Где ошейник? Ошейник где? Вот ошейник. Поводок где? Забыл дома. Забыли дома? Как вы гуляете с собакой тогда? Блядь, забыл. Без поводка, без намордника. Закройте собаку и к нам выйдите, пожалуйста. Целая деревня. Еще раз говорю, закройте собаку и к нам выйдите. Я люблю очень собак. Я вас разумею. Закройте, будь ласка, собаку в вольер и выйдите до нас. Дивіться, вы неизвестны для меня. Прізвище, имя по батькові ваше. Ваше немає. Прізвище, имя по батькові ваше. У вас є посвідчення? Є. Де воно? В кармані. А в мене теж посвідчення. Пожалуйста, дивіться, ознайомтеся. А я не бачу. Не бачите? Ну я до вас теж не підійду, тому що у вас собака без намордника. Що? Не довіряю. Не довіряєте? Собаку. Заведіть собаку. Я вас попереджаю, у вас собаки без намордників. Ваші собаки де? Дома в вольєрі. А мої от здесь. А ваші от здесь? Я вам ще раз попереджаю. Камера, вот, камера. Уважаємий, закрийте, будь ласка, собаку в вольєрі. Якщо ви натравите на людей або на нас, згідно статті 46, я вам ще раз повторюю, буде застосована вогнепальна зброя до собаки. Тому що ви несете загрозу громадянам України. У вас є зажигалка? Да, в нас все є. Собаку закрийте в вольєрі і вийдіть до нас. На даний момент ви правопорушник. Я не вірю вам, к сожалению. А кому ви вірите? Я вірю. Ви працівникам поліції не вірите? Я вірю в правду. В правду? Оця особа... Ви де знаходитесь? На території України? Да, то, будь ласка, соблюдайте українські закони. Я їх соблюдаю. Не соблюдаєте. Не соблюдаєте на даний момент. В чому моя ошибка? Ваша ошибка в тому, що ви вигулюєте собаки без поводка, без намордника. А чого їхні собаки взагалі не воспитані? На вас поступив визов на 102. Я вам ще раз повторю. Дивіться, ви несете загрозу громадянам України, уважаємий. Їхні собаки загрозу моїй мамі представляють, тому що вони забігали. Зараз будемо розбиратися. Ви не маєте права собак вигулювати.
Лицо, вот шрам. Пожалуйста, є для цього. Убери собаку свою. Заберіть собаку. Убери собаку, я сказав. Я маю на увазі, що вони не... Заберіть там собаку. Собаку убрав. Собаку заберіть. Діна рядом. Вон по-нормально не заходить, бачу, чи що? Сидіть. Собаку кого заберіть отсюда. Та ніхто, які собаки? Ді. Біжіть її бігом. Я вас попереджаю, закрийте собак в своїх вольєрі. Ну, я ж хочу закрити вольєрі. Та давай вперед. Собаку в'язати. І вийдете до нас сюди. І вийдете до нас сюди. Я не нагнітаю, наоборот. Нагнітайте ви її. Я вас ще раз повторюю. Вийдете до нас сюди. Закрийте собак своїх. Я зараз закрою собак і вийду. Я вас ожидаю тут. Дві минути чекаємо. Приходите ко мені в гості. Ні, ви до нас вийдете. А я не хочу. Ви не хочете? Захочете. То ми зайдемо тоді. Захочете. Пішли, відберемо поки заяви, пояснення. Так. Ближче та підійду. А ну почекайте, почекайте, я просто на бодікамеру, згідно статті 40 закону України про національну поліцію, буде проводитися відеозйомка. Що сталося? Розкажіть, будь ласка. Що сталося сьогодні, то це, ну, почнемо з того, що його 2 місяці не було тут. Десь це хто, що це за людина? Так, значить, починаємо з самого початку. Він приїхав сюди десь, по-моєму, 14 березня, по-моєму, так. Це так. Внутрішньо переміщена особа із Миколаївської області, СМТ Воскресенське. Угу. Став він у нас на облік в старостаті, і він, і мама, і батько написали заяви на отримання довідок внутрішньо переміщеної особи. Потім, буквально десь через тиждень, оце тут, де зараз він пішов, тут жив його дід. Тут була, ну така, як вона є, тільки в неї побілили, там щось там зробили трошки. І вони переїхали сюди, але переїхали чого? Спочатку вони приїхали до тітки у Сушківку. Захарук Надія Тихонівна. Так. Вони там проживали. І там почався конфлікт, бо він себе вів неадекватно, погрожував щось там тітці, там були якісь розборки. Тітка, її дочка за кордоном, вона зверталася і до мене, і до тероборони, щоб захистити, поки поліція приїде. Бо там. Угу. Ну, одним словом, всі ці заяви є в поліції, всі ці пояснення є колективні, в тому числі в поліції. От. Потім він приїхав сюди, і десь через тиждень після того, як приїхав в Сушківку. І серед білого дня була стрілянина, ну не було зрозуміло де. До мене люди, я була на роботі, люди подзвонили, що стрілянина якась за Ячківці. Ну це перші дні війни чи перші місяці, ви самі розумієте, що це таке. Я дзвоню до чоловіка, кажу, там хтось стріляв в Ячківці, може це які мисливці чи що, ну що це таке сталося. Він каже, я теж чув, що хтось стріляв. Ну, і він, а тоді я йому кажу, слухай, а це часом не цей Миколаївський. І він пішов до нього, каже, це ви стріляли? А він каже, я. Ну і каже, що він там лякав ворів і так далі. Угу. Я викликала. У нього є зброя, да, мисливська? У нього була зброя, я подзвонила в поліцію, що так і так, відбулася стрілянина, внутрішньо переміщена особа. Це, розумієте, мої обов'язки безпосередньо. Да. Приїхала поліція, потім вони викликали ще один наряд, і в нього зброю, наскільки я знаю, конфіскували, вилучили зброю. Він спочатку кидав якийсь пневматичний пістолет, казав, що в нього зброї нема, що це він з того пістолета стріляв, потім хлопці знайшли там гільзи і вилучили в нього ту зброю. Потім це він в Сушківці там дебошири, знову я викликала поліцію. І після того він сказав, що ну, я в нього ворог номер один, і він мене уб'є, і він нам хату спалить. І... Це сьогодні що сталося? Ну і потім оце було без кінця, я разів 5 викликала поліцію, якщо не більше. 2 місяці його з того часу не було. Сьогодні в обід я приїхала на обід, і тут він приїхав з якимось ще чоловіком. Ми не знаємо, хто то такий, з якимось ще другом, чи хто невідома людина. Угу. Я сіла після обіду, поїхала на роботу, і десь 3 години, мабуть, чоловік каже, що було. Він прибіг, грюкав прийшов, по забору. Стукав ворота і погрожував, що хата ваша згорить, ви не думаєте, хоче погрожував виходіть, і все. Будемо розбиратися. Жінка приїхала з роботи, він на сюстав не давав пускати, потім каже, що думаєте, ваша машина не буде горіти. Вона дуже добре горить, вона таким пламенем горить, вона згорить.
Отже, різні там варіації, почав погрожувати. Да. І забрав, поки ми туди-сюди, жінка тільки приїхала, а він тут був з двома собаками. Я на ті собаки, бо вони стрибають сюди. Ми зайшли сюди, я відкривав ворота, щоб заїхати, і він вивернув ключі, він забрав з машини ключі. Машину, почав дуже нажав на сигнал, почав сигналити. Сигналив. Ключі від машини зараз в нього. І забрав ключі. Так він їх забрав, так? Да, він забрав. Відкрив дверку, забрав ключі і почав сигналити. Я приходжу з машини, бо він відійшов, дивився, ключів немає. Куди ключів? В машині були, в нього ключі залишились. А ще коли я почала викликати, він мені не давав пройти? Ні, ладно, то. Потім я відходив сюди, а він до колеса спускати колесо. Я до нього підходиш, я хотів зараз, каже, ти що робиш? Він відійшов. Я тільки відійшов сюди, він підходить до другої сторони, починає колесо спускати, починає відкручувати. Я знову до нього підійшов, він знову відійшов. Ну він зараз, я не знаю, він неадекватний. Чи він ми замітили. Щось там проблема якась. Ну, мені здається, що від нього не себе, бо він дуже близько до мене. Один раз вже таке було, але він всю ніч до нас. До нас всю ніч приїжджали поліцейські, він це приходить, бив по воротях, все. Приїхали поліцейські, насварилися на нього, пішов він. Тільки вони підійшли, через півчаса він знову приходить, знову всю ніч. Ми визивали 5 чи 6 разів за ніч. Оце ця ніч буде така сама. Якщо ви його не заберете. Я думаю, не буде. Хорошо, добре. Ключі від машини зараз у нього. Зараз у нього. Від нашої машини, так. Я зрозумів. Це зараз ми будемо вас опитувати, заяву відбирати і все будемо указувати. Я зморилась, і коли я вийшла з машини, я хотіла йти, а він мені отак от не давав мені пройти. І ці собаки його йдуть на мене. Наша собачка мала. Він погрожував собаками? Він не казав їм фас. Я не можу сказати цього. Ну він просто йшов, а ця його більша собака, вони стрибають. Отаке тилявище час стрибає. Ну дійсно, я боюсь, бо ці собаки на мене йдуть. А на вулиці була наша мала собака. Вона ясно приєднана. Ось все, вона весь час стрибала. Тут на Мазаборці. І наша собака кинулась мене захищати, та її вчепилася в горло. І я йому кричу, забери собаку. А він каже, а вона добра я, а що? І все, він не забирав собаку, я не знаю, як та вже мала наша вирвалася. Я тепер він розказує, просто щоб ви знали, за наших собак. У нас були наші собаки, а три штуки. А на блокпосту, коли на Сушківці був блокпост, мамаша привела дитинчат цих. Я їх частину пристроїла, їх було аж 9 штук, а частину не пристроїла, намагаюся пристроїти. Ну, не можу я їх викинути просто. Ну, то вони нас вольєрі, вони нас не бігають. І один раз вони вибігли. Один раз була вибігла один раз собака. Вони били по подирі, вибігли і галка. Ну, я зразу побачив, я зловив ту собаку бреше, на руки і заніс на подвір'я. Він розказує, що вона там вже подрапала. Ну, нічого вона бреше, не подрапала. Так, як завжди. Нічого вона там. Добре, хорошо. Зараз ми візьмемо папери, будемо. І ще він мені каже, я прийшов, успокойтесь, як я злякалась, да, він, я прийшов успокоїти вас навсегда. І то, що хату спалю, і погрози, і машину, погрози. Вам не поможуть ніякі правоохоронні російською говорю. Да, вам не поможуть ніякі правоохоронні органи, вам ніхто не поможе. Я зрозумів. Добре, хорошо. Зараз я візьму папери, будемо писати, ще розкажете нам.